Po dlhom čase je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlom. Budem sa tu baviť o jedle. Druhá lekcia z piatich. Nepijem čaj bez citrónu. Ja ne piju čaj bez limonu. Ja ne jím sup bez chleba. Nejem polievku bez chleba. Ja nie jím sup bez chleba. Kávy. Kávy. Lékař. Lekár. Si. Člen. Desert. Desert. Káva bez cukru. Káva bez cukru. Káva bez cukru. Без цукру. Я не їм макарони без сиру. Не їм цестовини без сира. Не знаю, чи там не буде член. Не, не є. Суп без хліба. Полівка без хліба. Суп без хліба. Чай без цукру. Чай. Чай без цукру. Без. Без цукру. Чай без цукру. Полівка без риби. Суп без риби. Водій. Водіч. Актриса. Речка. Фрукти. Овоці. Лимону. Цитрон. Без риби і без піци. Без риби а без піци. Цукор. Ні, без цукру. Цукор ні без цукру. Цукор ні без цукру. Олівка без риби. Суп. Без риби. Немає піци. Немає піцу? Без кави – ні. Без? Без. Кави? Кави. Ні. Ні. Фрукти. Овоці. Десерт. Десерт. Цукор. Цукор. Яйця. Вайці. Не їм цестовини без сиру. Я не їм макарони без сиру. Піца без сиру? Піца без сиру.